У театрах Дніпра відкрито сезон перегляду безкоштовних вистав для атовців. Бійці, які знаходяться у реабілітаційному центрі при обласному шпиталі ветеранів, щотижня зможуть відвідувати театри. Перший сеанс такої культурної терапії у театрі драми та комедії. За 12 років вистава «Дуже одружений таксист» полюбилася глядачеві. Директор закладу сподівається на прихильність і учасників АТО. Я думаю, що ці хлопці, що сьогодні прийдуть, вони також відпочинуть, забудуть про свої там негаразди, які там у них були, чи будуть, чи є. Подивитися першу виставу «Театр терапії» прийшов Віктор Кривокордя. Каже, востаннє був у театрі у 12 років. Тут просто щось захотілося, що там. Може, чим-то відвлечся від того, що сниться. Я спати не можу по ночам, я 2 години в сутки сплю. А так, може, розслаблюся, може, щось буде, якийсь позитив, може, легше буде. Побратим Віктора Ростислав Грицай виставу у театрі драми та комедії вже відвідував. Чоловік у передчутті та гарному настрої. Я вже тут був, я пам'ятаю директора, мені дуже подобалось. І коли пропонували білети, прийти в театр ще раз, я без роздумів згодився ще раз прийти. Мені понравилось. Виставу переглянули з десяток бійців, які відновлюють здоров'я у Дніпрі. Одночасно при обласному шпиталі ветеранів проходять реабілітацію близько 40 атовців. Відтепер кожен з них зможе насолодитися театральним мистецтвом. Кожний тиждень зможуть вітатися з артистами театрів Дніпропетровщини. Кожен тиждень вони будуть бачити нову виставу, тому лікування в нас буде проходити не тільки в медичному закладі, а й так у театрах області. Валерія Бовши за матеріалами Дніпропетровської облдержадміністрації. Новини 11 каналу.